Що відбувалось у Великолюбінському навчально-реабілітаційному центрі, де частина вихованців поскаржилась на насильницькі дії проти них керівника цієї установи. Сьогодні про це мала відзвітувати спеціальна моніторингова група, яка виїжджала досліджувати ситуацію на місці. Однак станом на зараз цієї інформації немає. В обласній адміністрації нам пояснили, що насамперед вона має з'явитися на сайті Уповноваженого із прав людини в Україні. Її там також ще немає. Тим часом у закладі тривають слідчі дії. Керівник установи на лікарняному, а дітей, які постраждали, переконують, перевели у безпечне місце. Ми запрошували до цієї розмови представника Уповноваженого із прав людини у Львівській області. Шкода, у нього не склалося доєднатися до цієї розмови через завантажений графік, принаймні так нам пояснили. І ми маємо нагоду поспілкуватися про цю ситуацію із головою Національного офісу дітей та молоді «Діймо» при Міністерстві соціальної політики Кирило Невдоха. І з нами на зв'язку. Кирило, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, Ярино! Ситуація у Великолюбінському навчально-реабілітаційному центрі, принаймні ми вже можемо про це говорити публічно, що це саме цей заклад. Як має в таких ситуаціях діяти держава? Ну, держава має вчасно реагувати і чути голоси дітей, це перше. І щоб ці перевірки або просто відвідування цих закладів відповідними органами, які б мали б забезпечувати реалізацію прав дитини, вони були неформальними, а дійсно враховувалася вся ситуація і думка дитини, а не лише як те, що якби керівник, презентуючи, як ми випускники інтернатів, а я є випускником інтернату, говоримо, співає пісню «Стефанія, Стефанія». От, і відповідно те, що зараз зробив Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, він виїхав, відреагувавши на повідомлення від дітей, від тих громадських активістів, які неодноразово зверталися за допомогою, за якою допомогою, що в цьому закладі відбувається відповідне насильство психологічне, фізичне, є підозри щодо сексуального насильства, і тому офіс, відреагувавши, здійснив цей моніторинговий візит. Цей моніторинговий візит він був здійснений 27 вересня, я до нього також був долучений. Тобто для того, щоб не казали, що Офіс Уповноваженого там вирішив атакувати заклад, чи ще щось, чи інші певні причини, що зараз видвигаються для того, щоб якось цей моніторинг дискваліфікувати, то до цього моніторингу були залучені різні представники з різних структур. Це і Національна сервісна служба, і психологи з громадських організацій. І відповідно, я як представник Офісу дітей та молоді «Діймо», тобто був на місці, спілкувався з дітьми, з працівниками закладу, мав якби побачити все якби своїми очами, почути. І відповідно 28-го вже публічно було представлено попередні, не те, що результати, а попередня ситуація, яка є наразі в одному із закладів інституційного догляду. Я як випускник інтернату скажу, що я нічого нового для себе не побачив. Ця ситуація, вона, на жаль, існує в багатьох закладах інституційного догляду щодо і психологічного, фізичного, сексуального насилля. Але ми говоримо про те, що Офіс Уповноваженого опублікував не те, що припущення, а те, що ми почули від дітей чи громадських активістів. Тобто зараз цим займається розслідуванням Національна поліція України, і залучений і Офіс Генерального прокурора, і Служба у справах дітей повідомлена. Тобто зараз всі інші органи, які мали б забезпечувати і мають забезпечувати реалізацію прав дитини, залучені в цьому процесі, і відповідно займаються відповідним розслідуванням. От. Кириле, ви згадали про те, що я сам випускником чи вихованцем інтернату, і із ваших розповідей, принаймні на вашій сторінці у Фейсбуку, останніх зрозуміло, що і в цьому інтернаті, в якому ви були, такі випадки також насилля мали місце, і ви намагалися, як діти, про них говорити, кричати, повідомляти, але чомусь вас не чули. У ситуації із Великолюбінським центром також є дані, принаймні, від тих дітей, частини
родини дітей, які наважилися говорити, що ці скарги тривали не лише у 2024 році, а вони були і в 2023-му, і це підтвердив представник уповноваженого на Львівщині, що він такі скарги отримував і передавав інформацію до поліції. Але знову ж таки, на них належно не реагували, або ми не знаємо результатів реагування на такі скарги. Що має робити, власне, у цьому контексті держава, щоб дітей чули у випадках, якщо такі можливі дії проти них здійснюються? Ну, насправді, перше, що має зробити держава, це зробити все можливе, щоб діти не перебували в закладах інституційного догляду. Вчасно підтримати в сім'ю, бо там є діти-сироти, є діти позбавлені батьківського піклування, а також діти, які з сімей в складних життєвих обставинах. Принаймні, діти, що у складних життєвих обставинах, з їхніми сім'ями мали б працювати відповідні фахівці. Це і центри соціальних служб, центри надання соціальних послуг. Чи працювали, як працювали, це покаже, якби, зараз розслідування і оцінка потреб дитини. А щодо дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, то це якраз про ми говоримо про те, що мало б відбуватися влаштування в сімейні форми виховання. От. І не тримати дітей заради... Ми чули заяви ще з 21-го року, що в цьому закладі якби... основна ціль закладу була зберегтися. Не для того, щоб бути потрібним якби для надання послуг відповідних, а в цьому закладі надаються першочергово освітні послуги, це спеціальна освіта, а цей заклад більше існував для того, щоб просто існувати. На жаль, така практика також зберігається досі в нашій державі. Що має зробити держава? Це належним чином реагувати на запити і дітей, і запити громадських діячів. Бо, на жаль, досі в нас існує практика з того, що це, а якщо це заклад, якщо ще й спеціальної освіти, або заклади, де є діти з порушеннями розвитку, то зазвичай це нівелюється вже автоматично різними структурами. На жаль, я це спостерігав особисто і був свідком цього, що це діти хворі, діти агресивні, діти брешуть, діти говорять неправду. В нас подивіться, як тут все гарно. Тому має здійснюватися отакий комплексний моніторинг, як це зробив Офіс Уповноваженого, тобто заслухати думку працівників, заслухати думку дітей, оглянути безпосередньо і далі виходити з відповідним рішенням, а не лише приймати якусь одну позицію і враховувати те, що це, ну, знаєте, нівелювати оцей досвід і якісь порушення дитини. Навіть якщо в неї є порушення, це не говорить про те, що вона не має права бути почутою і не має права бути забезпеченою всіма необхідними послугами, які, ну, їй заклад мав би надавати. Також, окрім цього, було виявлено, що є й порушення права на освіту, є й порушення права на сім'ю, на індивідуальний підхід, на гідність і таке інше. Цей звіт уже, який по результатам моніторингу, він був надісланий відповідним структурам. Звісно, він публічно повністю не буде опублікований з точки зору конфіденційності, бо там є приватна інформація, що стосується якихось дітей, тому далі очікуємо реакції від відповідних служб і сподіваємося, що це буде об'єктивно, зокрема, бо зараз особисто що я бачу, то це кожна структура зараз намагається врятувати свою посаду і репутацію. Mm-hmm. От. Я би не радив цього робити, тому що я вважаю, що все, що ми проробили, і це, як ви говорите, це вже було не вперше. Тобто те, що ми приїхали в заклад, це вже, знаєте, така точка накипіло. Заради об'єктивності мусимо сказати, що журналісти телеканалу «Перший Західний» намагалися отримати коментар від керівника закладу, але уже усім публічно відомо, що він, на жаль, пішов на лікарняний, як і заступник цього керівника, тому довідатися інформації від них безпосередньо ми не маємо можливості, принаймні до виходу з лікарняного, але тут є, власне, нюанс із цим лікарняним, бо керівника закладу не відсторонили від виконання обов'язків, тобто він на лікарняному... А, вже відсторонили. Тобто він не має права з'являтися у заклад, і він не може бачитися із дітьми, навіть тих дітей, які мали можливість поскаржитись, змогли це зробити, їх перевели за даними, і в тому числі уповноваженого, у безпечне місце, але там залишається ще кілька десятків дітей, тобто він не має можливості зараз спілкуватися ні з дітьми, ні з підлеглими у цьому закладі. Його відсторонили, принаймні ми бачили цю заяву на сайті
обласної військової адміністрації. Як воно є насправді, ну, моніторинговій комісії невідомо. З моїх особистих джерел, то це він все ж таки після цього навіть відсторонення ну, з'являвся в цьому закладі. Угу. Ми однозначно будемо відстежувати цю ситуацію. І будемо говорити про те, що якби його немає там, але є його дружина, яка працює в цьому закладі, і син. От, тому я вважаю, що тут важливо, щоб це було об'єктивно. І ще б хотів би, я знаю, що на YouTube-каналі вашому було опитування, чи потрібні державі дитячі будинки, там досить такий великий відсоток, що потрібні, то зі свого досвіду скажу, що вони не в них не має бути потреби. Це найголовніше, що мають створюватися всі необхідні послуги для того, щоб цієї потреби не було. Інколи це просто вчасно виявити дитину в сім'ї складних життєвих обставин і надати необхідні послуги. От, і сподіваюся на об'єктивність, навіть якщо ситуація якось зайде в якийсь ет, то сподіваюсь, громадськість цьому не дасть. І щоб ви для розуміння, що це таке відбувається в більшості закладах, і на це має бути належна реакція ну, всіх структур, і навіть простих громадян, які десь ще чують, щоб вони повідомляли відразу. Крім опитування на нашому YouTube-каналі і у соціальних мережах, ми ще й опитали львів'ян, які нам зустрілись на вулиці. І я пропоную, власне, це опитування разом подивитися. Питання звучало так, чи, на вашу думку, потребує держава інтернатів або дитячих будинків? І якщо не потребує, то чим їх заміняти? Давайте глянемо, що відповіли пересічні львів'яни. Я думаю, що з меншою кількістю дітей і батькам буде простіше дати собі раду. І відповідно, краще нехай буде 5-10 і сім'яними піклується, ніж це буде будинки інтернати, тому що там постійно змінюються вихователі, і відповідно діти не мають до кого звикнути і не мають постійного такого догляду необхідного. Виклики сьогодні такий час. Не буду говорити ці трагічні події, але потрібно аналізувати і спілкуватися. Потрібне в першу чергу визначення критеріїв. Критеріїв до персоналу, до положення про функціонування, в якому форматі має функціонувати. І що ми маємо за мету, в якому яка формація має бути. Це в першу чергу обов'язково визначити треба. А треба будинки робити ближче до людей, а не далеко. Знаєте, той, що був такий, у нас радянський стиль. Зганяли всіх, і там одна ідеологія. Люди мають, діти мають бути біля батьків, усиновлені. Ну, відповідно, повинні бути такі, да, будинки. Хотілося, щоб дітки були кожен з батьками, ні? Ніж інтернати. Ну, але якщо є, то мусить десь ці діти бути. Я все ж таки схиляюся до того, щоб був будинок такий більше, щоб менше діток, більше доглянуті були, ніж бо такі, мені здається, вони мають менше уваги такої, я знаю, тепла родинного. Якщо то будинки інтернат? Ну так. Дивлячись, на чому вони спеціалізуються, якщо є діти з особливими проблемами по здоров'ю, якщо батьки не в стані їх підтримувати, такий заклад має право на існування, точніше, він повинен бути. Але з відповідним сервісом, відповідним доглядом, відповідною медицинською підтримкою. Для того, щоб вони були якогось сімейного типу, щоб діти себе почували там комфортно, як вдома. Я вважаю, що там відношення повинно бути трошки інакше, трошки вже по-європейськи. По-друге, там менше дітей. Там куди? В сімейному типу. Ці будинки-інтернати, які існують зараз, це страшно. Чому? Що там страшно? Ну, ви були коли-небудь в будинку-інтернаті? Багато історій наслухався. Ну, це насправді страшно. Ми передавали колись іграшки для дітей з будинків-інтернатів. І ну, ця дитина бачить просто іграшку, і в неї навертаються сльози, бо в неї такого ніколи не було. І вони можуть називати мамою абсолютно будь-яку чужу людину. І думаю, що цим дітям потрібно як мінімум психолога дитячого, який на цьому спеціалізується, щоб якось допомогти цим дітям. І якось більше персоналу, який би за цими дітьми доглядав.
Кириле, виходячи із цього опитування, ми розуміємо, що люди розуміють, що дитячі будинки чи будинки-інтернати, вони можуть бути із поганими умовами і краще їх замінити іншими способами батьківського піклування. Але, для прикладу, якщо йдеться про дітей, які мають особливості в поведінці або які потребують більшого догляду, то, як сказав цей чоловік, вони повинні бути, правда, із відповідним сервісом. В Україні вже кілька років, як триває процес деінституціалізації виховання дітей, і ми намагаємося, ну, якби позбутися оцих радянських форм інтернатів і будинків. Чи, на вашу думку, ми рухаємося в правильному напрямку, чи є якісь результати? І якщо так, то... Або навіть не так, якщо ми рухаємося в правильному напрямку, то все окей, але що нам перешкоджає рухатися до того, щоб таких інтернатів стало менше або не стало взагалі? Дякую за запитання. Якраз саме для дітей у складними порушеннями розвитку і потрібне оце ось індивідуальний підхід, значущий дорослий. Тому що я, який не мав як таких складних порушень розвитку, вистояв в цій системі. Звісно, я теж потребував і любові батьківської, і зростання, і соціалізації саме в сімейному оточенні. Але саме діти з порушеннями розвитку, молодь, вони цього ще більше потребують, тому що їх, в них і потреб, і запитів в рази більше. І жоден заклад не може цього задовольнити. Ну, по-перше, це обмежені ж персоналу. Ну, добре, там, давайте персоналу збільшимо. Але збільшення персоналу, на жаль, він не вирішить цієї ситуації, тому що сама система інституційного догляду, колективного виховання, вона не здатна зростити самореалізовану, ми вже навіть не говоримо про успіх, а більше просто самореалізовану, самодостатню особистість, яка може себе забезпечувати. І далі, можливо, в майбутньому платити податки державі. От. Але найважливіше все-таки, щоб ця дитина чи молода людина потім була щасливою, ну і зараз була щасливою. От, так якраз, звісно, ми розуміємо виклики, що для цих дітей, цих молодих людей зараз найскладніше знайти сімейну форму виховання, тому ми говоримо в рамках цієї ж трансформації, реформи, про створення спеціалізованих прийомних сімей, тобто надання цим сім'ям ще більшої підтримки, надання підтримки ще більшої батькам, які біологічним батькам, які виховують чи зростають дитину з складними порушеннями розвитку, для того, щоб і тут говориться не про те, щоб створити інтернат і закрити цю дитину. У нас дуже багато років цих дітей, якби суспільство їх не бачило. Зараз нарешті ми почали бачити, що вони серед нас, вони є. Так от, для них треба створювати послугу, наприклад, денного перебування. От, послугу там денного відпочинку батьків, коли там можна тимчасово цих дітей влаштувати, але ж теж не в інтернати, а в більш таку, можливо, прийнятну форму. Це може бути МГБ, малий груповий будинок, де там до 10 дітей, і відповідно у фахівців є більше часу надати індивідуальний підхід. З того навіть, що ми побачили в цьому закладі, без деталей, то ми, ну, я ще раз переконався в тому, що інтернати не вирішують проблему тому в потребі дитини у додатковому додатковій підтримці, тобто посиленій підтримці. Тому що діти в таких закладах навпаки більше, якби їх розвиток ще більше не те, що деградує, а ще більше якби затмарюється, я б так сказав. Тобто він зупиняється в якийсь момент. І якраз це ось ця реформа, яка має на увазі надати там асистентів вчителя, асистентів в школах для того, щоб діти могли якби навчатися в загальномасових школах і бути серед соціуму. Батьки могли, наприклад, поки дитина в школі чи в садочку, йти на роботу або вирішувати інші справи. Звісно, ми усвідомлюємо, що такі заклади зараз, ну, якби не буде в них, не закриються, скажімо так. Але в тому вигляді, в якому вони є зараз, це є неприйнятно. І з тих моніторингів і з тих спілкувань з випускниками, яким вдалося вирватися з таких інтернатів, зокрема для дітей з порушеннями розвитку, це просто в'язниця. Але що більше буде охочих серед українського суспільства наважитись на такий крок і взяти до себе, до сім'ї таких дітей, то швидше цей процес відбуватиметься і швидше ми позбудемося, принаймні, тих... Або,
Або є процес наставництва, тобто можна стати наставником для такої дитини і оформивши, там, звернувшись до центру соціальних служб, і стати для такої дитини наставником. Ми знаємо, що, зокрема, і в цьому закладі навпаки нівелювалося наставництво з точки зору, що це діти хворі, вони з порушеннями розвитку, що ви їм дасте? Так якраз у цей наставник і був би в поміч цим же ж працівникам закладу, для того, щоб дитина отримувала, ну, скажімо так, хоч якийсь розвиток і надію на те, що вона зможе навчитися писати, читати, готувати їсти і задовольняти якби самостійно, можливо, свої потреби. І насправді у нас є багато таких прекрасних прикладів, коли люди стають наставниками для дітей, які поки що ще перебувають в таких закладах, або приклади сімей, які беруть на виховання, і ми далі будемо, власне, із представниками такої сім'ї спілкуватися. Ми вам дякуємо, Кирило. Кирило Невдо, голова Національного офісу дітей та молоді «Діймо» при Міністерстві соціальної політики.